Це новини на телеканалі ЮА «Закарпаття». У студії працює ведуча Андріана Курта. Вітаю. Окружні виборчі комісії Хуста, Тячева та Виноградова отримують сьогодні бюлетені для виборів президента України. Цю інформацію нашому телеканалу підтвердив директор Закарпатського вузла спеціального зв'язку Юрій Юрчук. Учора, 24 березня, бюлетені привезли до окружних виборчих комісій Ужгорода та Сваляви. У нас все в порядку. Звозили Сваляву, 70-й округ, і 68-й місто Ужгород. А зараз будемо займатися підготовкою. Доставочка буде Хуста, Тячева та Виноградова по трьом округам. Бюлетні всі пораховані, посчитані, прийняті. Прийшли представники ЦВК, відповідно ми підписуємо акти, підписали голова, секретар, заступник, а також підписують всі члени комісії, які на сьогоднішній день, на цю хвилину є учасниками зібрання. Нагадую, бюлетень для голосування 31 березня є найдовшим в історії виборів в нашій державі. Він містить список із 39 кандидатів, розповів директор державного підприємства «Поліграфічний комбінат Україна» Юрій Онищенко. 21 березня голова Центру виборчкому Тетяна Сліпачук про довжину бюлетенів, нагадую, висловилася так. І така значна довжина бюлетеню, по суті, ускладнила процес друкування. Якщо скласти всі виборчі бюлетені в один ряд, то смуга буде довжиною 24 354 кілометри. По суті, така відстань між Києвом і столицею Уругваю, містом Монтевідео. Ми спеціально це рахували для того, щоб зрозуміти, якої довжини може бути цей шлях. Площина всіх замовлених бюлетенів складає майже 5 квадратних кілометрів. Це 70 футбольних полів. Нагадую, закарпатські поліцейські з минулого тижня почали обстежувати приміщення виборчих комісій. Їх обладнають сигналізацією і під'єднають до пульта централізованої охорони. Цю інформацію, нагадую, 19 березня нам підтвердив речник Нацполіції в області Володимир Павлюх. За його словами, під час виборів правоохоронці чергуватимуть не тільки на вулицях, а й на вулицях в населених пунктах, не тільки на дільницях, перепрошую, а й на вулицях в населених пунктах для уникнення провокацій. Також забезпечить цілодобову охорону бюлетенів. Щодо охорони самих виборчих дільниць, то як тільки виборчі бюлетені буде доставлено на Закарпаття, їх буде розвезено по окружних виборчих комісіях, яких у нас 6 в області, і з того часу поліція буде їх цілодобово охороняти, аж до закінчення виборчого процесу. Студенти Ужгородського коледжу культури і мистецтв та солдати 3-го стрілецького батальйону Нацгвардії організували спільний виступ на площі Театральній в обласному центрі. Відбувся він 24 березня до 5-ї річниці створення Національної гвардії. Деталі в сюжеті. Так відбувалась підготовка до виступу. Студенти Ужгородського коледжу культури і мистецтв та солдати 3-го стрілецького батальйону Нацгвардії репетирували впродовж 2 тижнів, каже студентка Валентина Задорожна. Нам дуже цікаво навчатися, спостерігати за воєнними солдатами, як вони навчаються. Нам цікаво і гордо дивитися на таких солдатів, що не вміють також танцювати і хочуть цього. Сам виступ, я вважаю, що він показує те, наскільки ми цінуємо Україну, тому що у нас створилася Національна гвардія України, їй вже аж 5 років, і ми вирішили підтримати їх. Думаю, це чудово. Юрій Зотенко служить у Нацгвардії близько року. Каже, про свій вибір не шкодує. Я думаю, що потрібно йти служити, тобто кожному чоловіку, хлопцю йти служити Національної гвардії України, щоб захищати Україну і охоронити громадського порядку. Кримінальне провадження відкрили у поліції щодо мешканців селища Єсіня Рахівського району. Їх підозрюють у викраденні людини, розповіла речниця Нацполіції в нашій області Лідія Подолей. За її словами, 22 березня до поліції зателефонувала мешканка селища та повідомила, що 4 людей зайшли до будинку, побили її чоловіка, заштовхали до автомобіля та відвезли в невідомому напрямку. Як встановили правоохоронці, чоловіки, місцеві мешканці віком від 30 до 46 років викрали свого односельця, змусили його перевезти автомобіль із території одного з приватних підприємств
штабу СМТ «Ясіня» у визначене ними місце. Наразі двом із затриманих, це 30-річному та 46-річному жителям СМТ «Ясіня», вже повідомлено про підозру у скоєнні злочину. Інші фігуранти кримінального правопорушення надають показові свідчення, і слідство у справі триває. Цим завершимо. Дякуємо, що ви з нами. Наступний випуск дивіться о 13:30.